Доброго вечора усім. Дуже раді бачити такі світлі, розумні, рідні і незнайомі обличчя сьогодні на лекції, яка є останньою у межах програми «Різноманіття». Програма «Різноманіття» створена Освітнім центром з прав людини у Львові у партнерстві з 3 важливими партнерськими організаціями. Це Львівська бізнес-школа, Львівський медіафорум і компанія SoftServe Incorporated. Це програма, головною метою якої є продемонструвати суспільству загалом і бізнесу, зокрема, що таке різноманіття, які вигоди і користі, повага до різноманіття, повага до інакшості, до різних соціальних груп приносить кожному і кожній зокрема, але і компаніям у вигляді 10% загалом. У нас сьогодні рок-зірка світової і європейської, зокрема, неурядової сфери. Це Сильвія Боррен. І перш ніж її представити, я розкажу, як ми з нею познайомилися. Наприкінці минулого року команда Освітнього центру їздила з освітньою мандрівкою до Нідерландів. Ми відвідали Амстердам, Утрехт і Гаагу. І наші колеги з Нідерландів настільки постаралися, там було просто 3 групи організаторів, що вони змагалися між собою, хто більше програм навчальних для нас організує. Тому у нас не було практично часу якось погуляти по місту, скористатися усіма принадами Амстердаму. І коли ми йшли на вечерю з пані Сильвією приблизно на 8:30, ми були достатньо втомлені і мало вмотивовані бачитися зі ще однією персоною з Нідерландів. Однак, коли ми вийшли з цієї вечері, ми про пані Сильвію говорили ще кілька місяців після того. Тому що це жінка, яка дуже надихає, це жінка з величезною історією, з великою кількістю стресів світового масштабу, які їй довелося пережити, і при цьому всьому вона проста і усміхнена. Я думаю, що і ви ще кілька місяців після сьогоднішньої лекції будете згадувати пані Сильвію, і, можливо, для когось вона стане справжньою рольовою моделлю. А тепер у нас сигнал для початку трансляції. Я мушу згадати про наших партнерів. Відтак готуйтеся аплодувати. Дуже дякуємо за фінансову підтримку Національному демократичному інституту зі Сполучених Штатів Америки. Також дякуємо уряду Швеції, платницям податків у тій скандинавській державі. Дякуємо Центру міської історії за гостинність. Львівській міській раді також дякуємо і дякуємо тим людям, які прибули сюди з Луцька, а також, я точно знаю, дивляться нас щонайменше у Вінниці, Одесі та Києві. Ось, трансляція запущена, і тепер бурхливими гучними оплесками вітаємо Сильвія Боррен. Thank you very much. Дуже дякую. Вам потрібно буде подавати мені сигнали, якщо я буду занадто швидко говорити. Я народилася у Нідерландах, але я виросла у Новій Зеландії, тобто я є носієм англійської мови. Ну і ви прекрасно розумієте, що ті люди, які розмовляють англійською мовою, як правило, завжди поспішають. Вони є дуже швидкими промовцями. Тому подавайте мені сигнали, якщо я буду занадто швидко говорити. Я хочу подякувати нашій перекладачці. Дякую за те, що запросили мене на цю зустріч. Я вперше в Україні. Я насправді дуже багато чула про вашу країну від своїх колег, з якими я працюю в організації Governance and Integrity. Вони обожнюють Львів, вони також закохані в Україну. І вони також переймаються долею України, так само, як і багато інших людей. Всі з нетерпінням очікують неділі. Ну, але тим не менше, в рамках нашої сьогоднішньої зустрічі я буду говорити про своє життя і про те, чим я займалася протягом свого життя. Ну, і ви вже самі для себе вирішите, чи вам це буде корисно, чи ні. Я насправді зроблю довгий виступ, тому що у мене було довге життя, мені 68, тобто прожила і побачила дуже багато за своє життя, ну і я дуже сподіваюся, що в нас залишиться час на запитання та відповіді. Ну, точніше, не на запитання, а відповіді, а на обговорення важливості і важливої ролі громадянського суспільства. Ну що ж, почну свою історію. Я народилася у Нідерландах, я 4-та із 8 дітей. Мій батько працював з компанією Philips.
У мене було 2 старших братів і 2 братів молодших. Тобто я завжди говорю про те, що я ніби народилася дівчинкою, але була таким свого роду хлопчаком. І це насправді зіграло мені на користь протягом життя. Коли мені виповнилося 12 років, мій батько переїхав в Нову Зеландію для того, щоб керувати там заводом Philips, і відповідно наша сім'я переїхала в Нову Зеландію. Тобто мені було 12 років, я переїхала в Нову Зеландію, я взагалі на той час не розмовляла англійською мовою. Звичайно, що це був захоплюючий досвід, але з іншого боку дивно, якщо у вас є досвід переїзду у дитячому віці, я думаю, що ви зрозумієте, про що я говорю. Але насправді я гарно провела час в Новій Зеландії. Я навчалася в університеті, почала своє навчання в 1969 році, дуже давно. Ну і на 3-му курсі університету, в мене, звичайно, що були хлопці, але десь на 3-му курсі я відчула, що я неймовірно закохалася в Кейті. Ну і якщо ви коли-небудь закохувалися, то ви прекрасно розумієте, що тут не питання того, чи ви закохалися чи ні, але питання в тому, чи ви готові якось інвестувати в ці стосунки. Ну і так сталося, що ми на той час дуже мало знали про лесбійство чи про фемінізм. Я була дуже молодою, була наївною. І ми навіть в перший рік стосунків говорили про те, що, напевно, це просто така тимчасова фаза. Тобто тоді говорили про гомосексуальність як про тимчасову фазу, яку просто потрібно пережити перед тим, як відкриєш у собі справжню гетеросексуальність або справжню сексуальність. Ну, і ми купилися на ось цей міф. Ми подумали, що от якщо, припустимо, Кейті мала якогось хлопця, то я намагалася якось приховувати, що ми в стосунках, тому що все-таки Кейті повинна була відкрити свою справжню сексуальність. Ну і тим не менше, ми певний час зустрічалися і вирішили, що це просто нісенітниці. Відповідно, ми почали більше читати про фемінізм, про лесбійство, про те, що насправді є вибір, який кожна людина може зробити для себе. Ну і нібито все було непогано. Ми нікого не знали з нашого оточення, хто би також зустрічався із одностатевими партнерами. Я спочатку сказала про це своєму улюбленому брату, він трішечки здивувався, для нього це була несподіванка, ну і було ускладнення, тому що один із моїх молодших братів також закохався у Кейті. Тобто нам потрібно було якось і цю проблему вирішувати. Але тим не менше, ми все-таки вирішили, точніше, я вирішила, що я не хотіла брехати, відповідно, я розказала про це своїм батькам. Ми поїхали з Голландії в 1963 році, і багато мігрантів, які виїжджають із конкретної країни, вони залишаються ще в тій країні. Тобто мої батьки залишилися в Нідерландах 1963 року, вони так і не зрушилися з місця ментально. Ну і я до них прийшла і сказала, я хочу вам щось сказати, але, будь ласка, нікому не кажіть, тому що Кейті не була ще готова говорити про це своїм батькам. І, відповідно, я їм сказала, що я вам конфіденційно відкриваю цю інформацію. Я їм зізналася, що я закохана в Кейті. Насправді, моїм батькам подобалася Кейті. Я також їм сказала, що я хотіла продовжувати стосунки з Кейті. І в результаті у мене було 5 місяців жорстких суперечок, зокрема з батьком, але також і з мамою. Ну і дуже багато суперечок, сварок. Ну, можливо, хтось з вас переживає ось таке непросте спілкування із своїми батьками. Але тим не менше, ця вся історія закінчилася тим, що мені поставили певні вимоги. Я навчалася в університеті, але на той час я вже також викладала. Тобто я була фінансово незалежною від своєї сім'ї, а це дуже важлива частина моєї історії. Тобто вони не могли мене зупинити, але вони висунули мені певні вимоги. Тобто я повинна була розірвати стосунки з Кейті, я повинна була кинути навчання в університеті, я повинна була переїхати і жити з батьками, і бути слухняною дівчинкою. І мені потрібно було пройти психіатричне лікування. Ну і насправді вони не жартували щодо останньої вимоги. Тобто насправді батько намагався уже мене госпіталізувати в психіатричну лікарню проти моєї волі. Але на щастя, на той час в Новій Зеландії це було неможливо. І ми з Кейті дуже часто жартували. Ми ходили по вулицях. І часто ми казали, ну якщо побачиш чоловіка в білому халаті і з голкою, то просто тікай. Тоді мої батьки вирішили, оскільки я не була слухняною, що вони просто
відмовляться від мене, тобто вони позбавлять мене спадку. Тобто моя мама буквально мені сказала, що у мене ніколи немає доньки, яку звати Сильвія. Це ім'я ніколи не прозвучить в нас вдома. Ти не можеш бачитися з молодшими та старшими братами. І офіційно ми заявляємо, що ти тепер не маєш права бачитися з жодним членом родини. Мені було 22 роки, тобто я вже не була настільки юною, але тим не менше для мене це був непростий досвід, тому що все-таки ми були тісною родиною, а тут мене позбавляли ось цієї близької родини. І я завжди говорю, що ось ця мить в моєму житті була надзвичайно важливою, це був переломний момент. І у нас були друзі, була жінка, яка жила із чоловіком-алкоголіком, він був дуже жорстоким, і у неї також були стосунки із іншою жінкою, у неї були діти, і в неї забрали дітей і помістили в інтернат. І я собі подумала, якщо суспільство може з тобою щось таке зробити лише тому, що ти лесбійка, тоді виходить, що в мене ніколи не буде дітей, тому що я не хочу бути настільки вразливою, я не хочу, щоб у мене забрали моїх потенційних дітей. Я розказую вам цю історію, тому що вперше у своєму житті у мене був вибір, справжній вибір. І вибір був в наступному. Чи я буду робити те, що мої батьки, чи суспільство, чи всі інші хочуть від мене, чи я буду сама намагатися поміняти світ. Тобто, якщо я хочу бути сама собою, то краще все-таки мені почати змінювати світ, щоб світ був таким, яким я його бачу. І мені здається, що ось цей екзистенційний вибір, перед яким ви постаєте у своєму житті, він може знову і знову до вас повертатися в різні етапи життя. Але на той час це був перший екзистенційний вибір, і я дуже тішуся, що я зробила свій вибір. Через 2, 3 чи 4 роки мої батьки зрозуміли, що вони мене не зупинять, і, відповідно, ми примирилися. Звичайно, що їм ніколи не подобався мій стиль життя. Я не думаю, що вони якось поважали мій стиль життя. Але як колись казав мій брат, вони тебе не можуть зупинити. То, принаймні, ти ж робиш багато хороших речей. В кінцевому результаті мої стосунки із батьками наладилися. Але коли це все відбувалося, коли я зробила цей екзистенційний вибір, я про це ще не знала, тому було дуже непросто. Я зробила свій особистий вибір. Тобто я спочатку зрозуміла, що я лесбійка. Насправді я ще тоді не розуміла, що таке бути жінкою. Я ще нічого не знала про гендер, але я все ще спілкуюся із Кейті, і її син є моїм похресником. Кейті є актрисою та директоркою театру. Дуже приємна жінка, і ми часто бачимося, коли я приїжджаю в Нову Зеландію. І я кажу Кейті, ти винна в тому, що в мене так добре склалося життя. Це перша частина моєї історії, і я підозрюю, що, напевно, у всіх вас були миті у житті, коли вам потрібно було зробити якийсь вибір, коли вам потрібно було постояти за самого себе, за свій голос, за те, ким ви хочете бути. Я на той час все ще жила у Новій Зеландії. І ми зараз говоримо про початок 70-х років. Почали розвиватися рухи фемінізму, почалися різні демократичні рухи та течії. Ви пам'ятаєте, що наприкінці 70-х і на початку 80-х років це були захоплюючі часи. І я від самого початку була задіяна у русі лесбійок та геїв. У нас було 4, ми ходили в університет, 2 хлопців, і один був такий альпініст з величезною бородою, такий мачо, але при цьому він був геєм, а інший був гетеросексуалом, але він був таким досить тендітним. І ось уявіть собі мене, тільки молодшу версію мене. І ми йшли на навчання в університет, і ми питалися, як ви думаєте, хто з нас гей, а хто гетеросексуал? І, звичайно, що всі інші завжди неправильно вгадували. Вони завжди думали, що наш мачо-друг був однозначно гетеросексуалом, а от той, який був таким трішечки жіноподібним, був геєм. Але ми тоді намагалися їм пояснити різні гендерні ролі. Ми пояснювали, що таке сексуальна орієнтація, що таке сексуальні преференції, що не
завжди те, як ви виглядаєте, і ваша сексуальна орієнтація суміщаються. І мені здається, що на той час якраз відбулася перша демонстрація в Новій Зеландії, близько 100 геїв і їхні рідні, і насправді тоді було дуже страшно. Я зрозуміла, наскільки це було непросто. У вас була демонстрація у Львові чи Києві? І, наскільки я розумію, було дуже багато правоохоронців. Напевно, більше правоохоронців, ніж самих учасників параду. Все добре? Як моя швидкість? Все зрозуміла? Не дуже швидко говорю? Тобто, по суті, я почала активно змінювати світ навколо. Тому що, якщо я хочу відкрито бути лесбійкою, то світ повинен це прийняти. А потім я повернулася в Нідерланди. Я почала подорожувати, у мене були стосунки в Нідерландах, ну і на той час мої стосунки з батьками були не дуже хорошими, відповідно я повернулася в Нідерланди. І в 76-му році я була в Амстердамі, коли був проведений перший марш геїв та лесбійок. Ну, на той час гомосексуальність уже приймалася у Нідерландах, у Новій Зеландії все ще діяло англійське право. Ну, по суті, це стосувалося всіх країн, над якими домінувала Англія, чи за колишні колонії Англії. Там діяло одне й те саме право, тобто чоловіча гомосексуальність була незаконною і каралася 7-річним ув'язненням. Тобто це означало, що вас могли піддавати шантажу, вас могли вигнати з роботи, вас могли вигнати із квартири. Якщо говорити про лесбійство, тобто жіноча сексуальність та гомосексуальність взагалі не існувала в Новій Зеландії. Ну і є дві історії, кажуть, ці історії пов'язані з королевою Вікторією, точніше 3 історії. Одна історія наступна. Це стара англійська історія, коли жінка одружується, і вона знає, що буде перша шлюбна ніч, і їй потрібно займатися сексом із чоловіком, то їй давали таку пораду. Ну, просто закрий очі і думай про королеву Вікторію. Ну, я не думаю, що це був дуже приємний досвід для більшості жінок. Ну, принаймні, собі так припускаю. Ну, а тим не менше, всі знали ось цю історію про королеву Вікторію. Ну, насправді, королева Вікторія не приймала існування гомосексуальності. Вона була настільки антисексуальною, що вона собі навіть не могла уявити, що жінки взагалі могли отримувати задоволення від сексу та сексуальності. Тобто, відповідно, лесбійство не існувало, тому що жіночої сексуальності не існувало. А ще одна історія говорить про те, що вона сама була лесбійкою. І саме тому лесбійство не було незаконним. Ну, мені ця друга історія більше подобається, але я не знаю, що з цього є правдою. Ну, напевно, потрібно провести історичне дослідження. Але тим не менше, на той час в Новій Зеландії було дуже складно поміняти законодавство. Тобто ми з 1972 року намагалися якось повпливати на зміни в законодавстві. Якщо говорити про гетеросексуальність, то віком згоди було 16 років. А якщо говорити про гомосексуальність серед чоловіків, це було незаконно, а лесбійство взагалі не існувало. Тобто, відповідно, лесбійство не було криміналізовано, бо його не було. Ми намагалися якось поміняти законодавство, це було дуже непросто. В Англії також були такі спроби, там віком згоди був 21 вік, але там становище жінок було ще гірше. Ну, тобто, в нашому русі було дуже багато дискусій про те, що робити, як ми можемо ефективно вплинути на зміни в законодавстві. Я спочатку працювала над змінами законодавства у Новій Зеландії, а потім в Нідерландах, тому що я також була співзасновницею Міжнародної асоціації лесбійок та геїв, про це я детальніше пізніше розкажу. Тобто ми робили спроби у 70-х роках, наприкінці 70-х, і нам все-таки вдалося декриміналізувати гомосексуальність серед чоловік у 1986 році, тобто через 14 років після того, як ми почали робити ці спроби. Але тут йдеться лише про декриміналізацію. Але віком згоди на статеві стосунки все ще залишався 16 років.
І на той час я трішечки прокручую вперед, тому що це цікава історія. Були величезні суперечки у Новій Зеландії, тому що Нова Зеландія – це маленька консервативна країна, на той час населення становило 3 мільйони. І, в принципі, питання гомосексуальності і відповідних змін в законодавстві просто розділило суспільство і багато родин. Армія порятунку також долучилася. Вони зібрали десь 4 чи 5 мільйонів підписів, а це перевищило кількість населення. Тобто ми говорили про те, що навіть овечки, напевно, підписалися. Ну, до речі, в Новій Зеландії дуже багато овечок. Але велися жорсткі суперечки. Було лише 2 голосування в парламенті. Я сама була свідком, тому що було засідання парламентського комітету. Я там була присутня як представниця Міжнародної асоціації геїв. І були також релігійні представники, це був 1986 рік. Тобто я була свідком всіх цих подій, і один із членів парламенту сказав мені: я бачу вас і ILGA, Міжнародну асоціацію лесбійок та геїв, як відповідальними за найбільший геноцид, який можна порівняти із геноцидом євреїв під час Другої світової війни. Тобто він це публічно сказав. Я настільки розлютилася, що сказала, що я не буду навіть продовжувати брати в цьому участь, якщо це не заберуть із записів. Але тим не менше, після всіх цих суперечок та жорстких дискусій у Новій Зеландії, коли вже було прийняте остаточне рішення, то все раптово стихло. Просто потрібно було прийняти це важливе рішення. Потім Нова Зеландія продовжувала змінювати законодавство, і в 93-му році вже не дозволялася дискримінація на ґрунті сексуальної орієнтації. У 2004 році не можна було одружуватися із представником тієї ж статі, але вже громадянський шлюб дозволявся, і в 2013 році вже дозволялися одностатеві шлюби та усиновлення. Ну, тобто, якщо подивитися на цю історію від початку 70-х років до 2013 року, то насправді потрібно було подоляти довжелезний шлях. І всі ті люди, які були задіяні в цьому русі, всі представники прав лесбійок та геїв, змушені були докладати дуже багато зусиль. І історія в інших країнах була схожою. Коли я почала працювати в Міжнародній асоціації лесбійок та геїв у 70-х, на початку 80-х років, якщо я не помиляюся, було буквально жменька країн, де гомосексуальність була законною. Ну, я не знаю, чи вас це зараз цікавить. Якщо ви зайдете на веб-сторінку ILGA, Міжнародної асоціації лесбійок та геїв, то ви там побачите світову країну. І зараз є лише 70 країн з усіх світових країн, де гомосексуальність все ще залишається злочином. Є 50 країн, де це не є злочином, але немає відповідного захисту. До цих країн належить Росія. Але це означає, що є десь 100 країн, де вже є якась законодавча база для прийняття гомосексуальності. І я бачу, що в багатьох країнах є активісти, які докладають зусилля в цьому напрямку. Наприклад, в Ірландії є активісти, які намагаються через Європейський суд з прав людини якось здобуватися справедливості. У мене є також друзі в Перу. У мене є одна подруга, яка там працює в цьому напрямку. До речі, коли вона над цим працювала, важливо згадати, що католицька церква відіграє дуже важливу роль у Перу. І взагалі там навіть відстоювали те, чи можна використовувати контрацепцію чи ні. Ну, тому що все-таки жінки були в першу чергу зацікавлені в тому, щоб використовувати презервативи, тому що вони не хотіли народжувати стільки дітей. І Ребека, моя подруга, якраз вела жорсткі дебати із католицькою церквою щодо права на використання презервативів. Ну і насправді це також було пов'язано з тим, що католицька церква не мала чіткої позиції щодо того, що нам робити, коли ми хочемо керувати власним тілом. Тобто, тому ж таки, це не було лише питання лесбійства, це було
питання і інших речей. Ну і я пам'ятаю, що коли я була в Перу, я була здивована, тому що лесбійки і геї в інших країнах часто були дуже освіченими та грамотними, але в Перу зовсім інша була ситуація. От ходиш по ринках, по ярмарках, і люди просто бачили Ребеку, вони могли одразу почати кричати: так, презервативи. Тобто на той час це було основне питання, про яке писали, про яке висвітлювали в засобах масової інформації. Ну, така цікава просто історія. Тим не менше, на чому я закінчила? Є ще одна історія, яку я хочу розказати. Ця історія стосується ILGA. Точніше, спочатку це називалося ILGA, Міжнародна асоціація геїв. Потім ми, жінки, сказали, що потрібно перейменувати на ILGA, тобто Міжнародна асоціація лесбійок та геїв. Було дуже багато жорстких дискусій. Він сказали, що ні. Лесбійки можуть бути підкатегорією, яка входить у поняття гей. Ну і потім я сказала, давайте скажемо ILA, Міжнародна асоціація лесбійок. Всі сказали, та ні, це неможливо. А тоді я сказала, а чому ні? Тоді геї можуть бути під категорією, яка буде входити в поняття лесбійок. Тоді, відповідно, прийняли наш варіант ILGA, Міжнародна асоціація лесбійок та геїв. Але коли я лише задіялася в активність цієї організації, я вважала, що ILGA була серйозною організацією, а на той час, в 1979 році, проводилися Олімпійські ігри в Москві, це було в 1980 році, і ILGA вирішила провести демонстрацію в Москві під час Олімпійських ігор проти статті 121, якщо я не помиляюся, російського карного кодексу, тому що якраз кілька геїв були ув'язнені у Росії. Тобто на той час ми якраз готувалися до цієї демонстрації, і всі вирішили, що дуже важливо мати було жінку. Відповідно, ми готуємося до цієї демонстрації, 20 чоловіків і я, ось божевільна дівчина, я. І ми готувалися поїхати в Москву. Ми собі купили квитки на Олімпійські ігри, і нам навіть дали чіткі інструкції: візьміть великі білі рушники і чорні маркери, щоб ви могли писати якісь послання. І ми самі повинні були знайти журналістів. Насправді було страшно до неймовірності. Я була настільки налякана, я собі думала, я ж єдина дівчина, ну що взагалі може зі мною там трапитися? Ну, це було дуже цікаво, тому що на той час у мене була оплачувана тимчасова робота, і я собі подумала, можливо, мені все-таки краще перевестися на ставку, тому що якщо я візьму участь у цій акції, то в мене будуть проблеми. А, до речі, Кейті була однією із єдиних людей, які, я про це розказала, що я буду їхати в Москву на демонстрацію і що ми спробуємо поміняти ось цю статтю у карному кодексі. Бо ми все-таки хочемо привернути увагу до прав гомосексуалів у Росії. На той час я взагалі майже нічого не знала про Росію. Я дуже мало знала про асоціацію ILGA. Я собі думала, що це дуже добре структурована організація, а це було не так. Кейті, звичайно, що була повністю проти того, щоб я їхала. І вона наводила дуже смішний аргумент. Вона каже, ти навіть не можеш нічого написати на ти навіть не можеш сісти в трамвай зайцем. То як ти можеш взагалі взяти участь у такій акції? А це було правда. Тобто я зайцем ніколи собі не могла дозволити проїхатися в трамваї. Ну, але тим не менше, наближалася ось ця демонстрація, і різні геївські організації почали забирати своїх учасників. Тобто спочатку було 20 хлопців із Сильвія, потім 15 із Сильвія, потім 9 хлопців із Сильвія, потім залишилося лише 7 чоловіків із Сильвія, потім лише 3 із Сильвія. І на той момент Рада правління Асоціації геїв та лесбійок Нідерландів COC зрозуміли, що ніхто не був готовий, не було зв'язків із засобами масової інформації, не було контактів з журналістами. Нам просто потрібно було туди поїхати, написати свої повідомлення на плакатах, прив'язати себе ланцюгами, і нас би просто депортували. Тобто тоді мені Рада правління COC сказала, що ми не були готові, вони мене не пустили. І я, звичайно, зіткнула з полегшенням. Був лише один хлопець із Італії, який все-таки поїхав, він це сам все зробив, його, звичайно, що відтягнули, його побили і депортували першим же літаком. І коли ми його побачили на наступній конференції, він настільки був розлючений на всіх, що вони вийшли з гри. Звичайно, що він не злився на мене, тому що він прекрасно розумів, що для жінки це був величезний ризик. Але якщо чесно, це також був приклад для мене, приклад того, що от мене затягнули в цю ідею, але насправді я не була готова. Ніхто на той час не був готовий. Ні організація COC не була готова, ні асоціація ILGA не була
готова, ми не продумали все ретельним часом, ми навіть не продумали можливі наслідки. Ви прекрасно знаєте, що таке Росія і які можуть бути наслідки в Росії. Тобто я на той час була дуже наївною. І я все-таки вважаю, що мені дуже пощастило, що я так і не поїхала. Але це повпливало на моє життя, якщо чесно. Це змусило мене усвідомлювати, що я мала право вимагати певних речей. Тобто я почала вимагати, щоб моя тимчасова робота стала постійною, тому що я прекрасно розуміла, що через 6 місяців, можливо, мене вже і не буде. Тому це мене наповнило впевненістю в собі, якої раніше у мене не було. Ну що ж, продовжу свою історію. Я працювала в Нідерландах на звичайній оплачуваній роботі, і тут присутня Рекі. В 80-х роках ми дуже багато зусиль докладали для того, щоб укріпити позицію жінок в організаціях геїв та лесбійок, тому що COC була організацією, в якій домінували чоловіки. Наведу приклад. Тобто не було місць в Амстердамі на той час, куди би могли піти лесбійки. Ну, наприклад, у нас був бар організації COC в центральній частині міста, і там, як правило, по суботах і по п'ятницях збиралися чоловіки, а для жінок взагалі не було місць для зустрічі. І, відповідно, ми почали відстоювати, щоб субота-вечір – це був вечір для жінок. Тобто, припустимо, в п'ятницю збираються чоловіки, а в суботу збираються жінки. Це, звичайно, що призвело до численних сутичок та сварок. Вони почали говорити, що ні, достатньо лесбійок немає, відповідно, бар не зможе достатньо заробити, тому що організація COC, яка заробляла на продажах алкоголю в цьому барі, відповідно, ми почали залучати більшу кількість жінок. І тоді ми із Рекі почали організовувати лесбійські дебати. Тобто в суботу ввечері, рівно о 9 годині вечора, ми проводили дебати, старий англійський формат, 2 команди, які дебатували на конкретну тематику, і також були учасники, які наводили якісь свої аргументи, вони голосували за ту чи іншу команду, ну і потім вони повинні були своїм голосом показати, яку команду вони підтримували. Така команда їх переконала. Ну, насправді, це була дуже цікава подія. Я вигадувала теми, а Рекі займалася логістикою. Ну, і якщо ви колись проводили дебати, то ви знаєте, що дуже важливо підібрати таке якесь гостре, актуальне питання. Тобто це не може бути якийсь нюанс, якась дрібничка. Тобто має бути якась тема, яка є контроверсійною, щодо якої будуть сперечатися. Ну, наприклад, тема чи твердження, що всі лесбійки є алкоголічками. Ну, знову ж таки, ви можете бути за або проти. Ну, у нас було дуже багато цікавих тем. Лесбійки занадто налякані, щоб отримувати задоволення від своєї сексуальності. Якщо я не помиляюся, це була тема, яка також викликала завжди дуже жорсткі та запеклі дебати. Ну, ми весело проводили час. Але насправді у нас були справжні ідеологічні відмінності з чоловіками, тому що на той час чоловіки геї у 1980-х роках не думали про гендер, вони просто думали про рівні права з гетеросексуалами. А от всі жінки говорили про те, що вся концепція гендеру є неправильною і що нам потрібно кардинально поміняти позицію жінок. Тобто ми більше відстоювали феміністичний порядок денний, якщо так можна сказати. Ну, чоловіки геї не так часто стикалися із жінками, тому що геї ж не зустрічаються із жінками, тому вони взагалі не знали, як спілкуватися із жінками. Відповідно, ми з Рікі відстоювали різні питання. Якщо, відповідно, була якась суперечка чи якісь дебати, і була якась суперечка між лесбійками і геями, то нам могли зателефонувати в головному штабі COC, і ми себе називали, зараз я згадаю англійське слово, ми нас називали клеєм, так? Тобто ми були тими, хто склеював розламані частинки, тому що якщо була якась суперечка, ми це все ладнали. Ну і всі прекрасно розуміли, що ми відстоювали позицію жінок і завжди казали, ні, не відправляйте цей клей, не відправляйте, не потрібно нам оцих жінок, тому що вони все-таки не відстоювали інтереси чоловіків. Відповідно, ми створили організацію Інтерпот, ми намагалися зрозуміти позицію жінок в інших країнах.
Ми на той час писали повідомлення в феміністичній організації, і ми питалися в них, а як ви думаєте, чи може бути таке, що у вас є лесбійки в вашій організації? Чи ви можете надати нам їхні контакти? Тобто так поступово ми формували спільноту лесбійок. Тому що все-таки ми прекрасно розуміли, що нам потрібно було підтримувати одна одну, тому що на той час дуже багато лесбійок були ізольованими і піддавалися дискримінації. Мені здається, що основний прорив відбувся тоді, коли ми готувалися до конференції ООН жінок в 75-му, 80-му, 85-му, 95-му роках, а потім, на жаль, ці конференції припинилися. Але тим не менше, кожного року відбувається якась подія, яка організовується комісією з питань становища жінок, і кожна країна робила свої доповіді. У 85-му році ми якраз готувалися до участі в цій конференції. Ми змогли отримати фінансування від уряду Нідерландів. Нам вдалося якось самоорганізуватися, і ми також звернулися до державного секретаря Нідерландів, щоб вона зробила виступ на тему лесбійства та гомосексуальності. Насправді це вперше, що під час події ООН згадалось слово гомосексуальність. Ми провели дуже багато роботи за лаштунками, підготували матеріал, який називався «Жінки, що люблять жінок». Ми знали, що гомосексуальність була незаконною, тобто ми не знали, як передати ці матеріали на конференцію, тому що поштою би просто не відправили. Ну, звичайно, що зараз оглядаєшся і смішно. Тобто ми підготували 2-кілограмові пакунки лесбійських матеріалів, ми поїхали в аеропорт Шіполь і підходили до будь-якої жінки, яка виглядала феміністкою, і переконали її забрати лесбійських матеріалів на 2 кілограми. Тобто ми підходили до жінок, запитувалися, ну, ви знаєте, ви там чули про таку конференцію, ви підтримуєте права жінок, а ви не проти взяти з собою 2 кілограми матеріалів про лесбійство? Ну, насправді це працювало. Ну, можливо, звучить смішно, але спрацювало. Ми приїхали за день до початку конференції, і я пішла в бібліотеку, сіла за такий стіл і розклала всі наші матеріали, і одразу ж прийшли охоронці зі зброєю і сказали, що ви не маєте права це робити, ви не можете розкладати тут публічно матеріали про лесбійство, ви не можете розставити стіл на газоні. Ну, ми довго сперечалися, вони забрали цей стіл в бібліотеку, і потім, звичайно, що ми просто розклали ці лесбійські матеріали на траві. Але тим не менше, ось цей інцидент, який досить довго тривав, яскраво висвітлювався журналістами, тому що ми також були на місці події. І наступного дня уже в всіх газетах на перших шпальтах були заголовки, що лесбійки приїхали в місто і головну лесбійку Сильвію Боррен арештували та ув'язнили. Насправді це було неправдою. Я все ще сиділа на цій клумбі із своїми матеріалами про лесбійство, але ця подія і цей інцидент створили дуже багато ажіотажу і в Найробі, і в Нідерландах. І з того часу протягом 2 тижнів були постійні зустрічі із чоловіками, які хотіли познайомитися із лесбійками. І це нам було дивно, тому що ми навпаки, ми хотіли познайомитися із лесбійками, ми хотіли з ними спілкуватися. Ну, і звичайно, що вони продовжували говорити, що гомосексуальність не існує в Африці. Ну, але я чула про ваші школи-інтернати. Ну, і всі, звичайно, що починали сміятися. Тобто нам потрібно було дуже багато докласти зусиль, щоб якось відкараскатися від чоловіків. Тому що всі чоловіки казали, а покажіть, як ви це робите, а хто є головним у ваших стосунках, а як взагалі можна займатися сексом без пеніса? Ну, а я відповідала, ну, якщо ви не знаєте відповідь на це запитання, то бідна ваша дружина. Тобто, насправді було дуже багато ось таких перекидувань, потрібно було постійно перекидувати оцей м'яч. Ну, і з часом чоловіки зрозуміли, що немає сенсу з нами сперечатися, відповідно, вони відійшли, а почали приходити до нас жінки. І
Ми налагодили контакти із лесбійками майже в усіх країнах світу. Ми створили дуже багато публічності та ажіотажу, і нам постійно говорили про те, що нас чекає небезпека. Ну, напевно, мені говорили, що десь 7 разів вже мене арештували, хоча насправді мене жодного разу не арештували. І всі продовжували говорити, що моє життя в загрозі. Якась була одна вечірка, і нам казали, що ви туди підете, всіх ув'язнять, вас просто арештують. Ну, але я собі тоді подумала, можливо, це було наївно з мого боку, але я собі подумала, було вже настільки публічності і так багато напруги навколо цієї конференції, що все-таки, напевно, зараз ми в найбезпечнішому місці. Тому що, насправді, всі камери спрямовані на нас. Коли камер немає, коли немає відеозйомки, то тоді, звичайно, що небезпечно. Але на цій конференції ми відчували себе в безпеці. І ми справді були в безпеці. Багато із жінок, з якими ми познайомилися в Найробі, пізніше доєдналися до нашої лесбійської мережі. Ми також створили міжнародну лесбійську інформаційну службу, а в 87-му році ми провели першу конференцію у Мексиці для всього регіону Латинської Америки. Тобто зрушення були, здобутки були. Ну і люди все більше почали говорити про те, що лесбійство повинно стати законним, що лесбійки не повинні піддаватися дискримінації. Тобто ми проводили дуже важливу роботу активісток. Ну, можливо, вам здається, що Голландія – це така хороша країна, але до 85-го року, якщо не помиляюся, саме в 82-му році учасники Рожевої суботи в одному із голландських міст були побиті. Просто велика кількість хуліганів прийшли і побили учасників цього заходу. Приїхали поліцейські, вони нас розділили, вони маленькими групами нас відвели в поліцейське відділення і вивезли за місто. І насправді було дуже багато дорослих, які підбурювали ось цих хуліганів продовжувати бити геїв та лесбійок. Це було дуже сумно. І тоді ми почали собі говорити, ми ж такі самі громадяни Нідерландів, як і інші люди. І ми повинні добиватися захисту від насильства. Тобто це обов'язок влади захищати нас від насильства. Відповідно, ми почали більше спілкуватися із місцевою владою, із національними органами влади, з поліцією. Ми почали їм доносити, що ми також є громадянами цієї країни, ми маємо права людини, ми також заслуговуємо на захист. І це дало початок процесу політичних та законодавчих змін для лесбійок та геїв. Тобто ми, по суті, проаналізували ретельно всі закони для того, щоб впевнитися в тому, що була рівність між правами гомосексуалів та гетеросексуалів. У нас були свої зв'язки в політичних колах, і ми добилися змін у багатьох законах. Наприклад, лесбійкам дозволили штучне запліднення, якщо вони хотіли мати дітей, вони могли анонімно також народжувати. Якщо зараз, звичайно, що якщо лесбійки мають дітей, то одна з жінок може усиновити. Тобто дуже багато законів помінялося, це не були швидкі зміни. Все почалося з однієї демонстрації. Тобто від звичайної демонстрації ми перейшли до повноцінного відстоювання своїх прав як громадян. І це був дуже важливий шлях, який все, що продовжується, і який зараз повторюється у багатьох інших країн. Я вже, напевно, дуже повільно почала говорити. Чи все ще добре? Чи слухаєте? Ще не втратила вас? Так, де я? Зараз я подивлюся, бо я трішки загубилася в своїй історії. Так, про Найробі я говорила. Що потім сталося зі мною? Спочатку я працювала у сфері освіти, потім я стала консультанткою в консалтинговій компанії в Нідерландах. Це була організація, яка працювала із організаціями громадянського суспільства, а також з місцевою та національною владою. Тобто я почала працювати волонтеркою. Я мала оплачувану роботу, завдяки якій я платила за квартиру і також займалася волонтерством. І я собі інколи думаю, як взагалі мені це тоді вдавалося? Мені було на той час
десь 30, я працювала на повну ставку. І, по суті, також я на повну ставку працювала в організації COC в Нідерландах. Тобто, мені здається, я просто по 2 зміни працювала, але якось мені це вдавалося. І на той час я все ще була твердо переконана, що у мене не буде дітей, тому що якщо у мене будуть діти, то я буду вразливою перед суспільством. Тобто суспільство спробує якось уразити мене через дітей. Але насправді в Нідерландах це не так. Якщо ви хочете мати дітей, то це не проблема. Ну, і я собі подумала, напевно, в Нідерландах це не проблема. Так мені і не вийшло народити дітей, тому що я занадто була зайнятою своєю громадською роботою. А, до речі, хочу сказати ще одну річ. Ми говоримо про 80-ті роки. Не знаю, чи так воно було тут чи ні. На той час був дуже потужний рух радикального лесбійства. Вони не хотіли взагалі працювати з чоловіками, вони не хотіли знатися з чоловіками, вони взагалі не хотіли не мати нічого спільного з чоловіками. І, відповідно, якщо ви були справжньою лесбійкою, вам потрібно було коротко підстригти волосся і взагалі не мати нічого спільного з чоловіками. Ну, я була трішечки в іншій, складнішій ситуації. Тому що, якщо говорити про сексуальну реальність, то я насправді є бісексуалкою. Тобто, у мене були і дівчата, і хлопці, тобто були стосунки із чоловіками, і жінками. Ну, і спочатку я приховувала той факт, що в мене був бойфренд, я собі подумала, напевно, не буде мати хорошу роль з точки зору мене як активістки, я вже таки ж лесбійська активістка. Ну, напевно, це було по-дурному. І мій бойфренд Хенк казав мені, особливо коли я поверталася після лесбійської конференції, ну, напевно, ти знову заперечила моє існування. Так, звичайно. Ніхто не повинен знати про тебе. І взагалі, кому потрібно знати про тебе. Але тим не менше, коли мені хтось тоді сказав в COC, що це по-дурному, тобто бісексуальність – це також явище. На той час просто бісексуальність по-іншому сприймалася. Тобто це просто вважалося, що це ті геї і лесбійки, які не могли відкритися і заявити про свою сексуальну орієнтацію. Ну, насправді, я в ранньому віці сказала своїм батькам про те, що я лесбійка. Тобто, відповідно, всі знали про те, що я лесбійка. Ну, немає значення, де я працювала, немає значення, де я виступала. Я завжди говорила про свої сексуальні преференції. Ну, точніше, я говорила про свої лесбійські преференції. Ну, і я просто не згадувала про іншу частину своєї сексуальності, тому що це просто ускладнювало все. Так було одночасно і з чоловіками, і жінками. Мій бойфренд про це знав, моя партнерка про це знала, просто я публічно про це не говорила. Ну, у мене були навіть ситуації, коли у мене було 3 дівчини і 1 бойфренд. І у мене був навіть 1 бойфренд, з яким ми зустрічалися 20 років, а потім він нарешті вирішив почати зустрічатися постійно з іншою дівчиною. І зараз моя партнерка Ребека каже, ну, ти мені говорила про те, що в тебе багато стосунків. Ну, в неї зараз є інші стосунки, в мене також. Тобто це просто питання управління часом, наскільки ви вмієте керувати ревнощами. Ну, ви повинні також вчитися отримувати задоволення поза життям свого партнерки. Ну, тобто я завжди говорю про те, що таким чином всі щасливіші і можна більше сексу мати, чому б і ні, але дуже мало людей вміють це робити, і це шкода, звичайно, що. Ну, тому вперед. Але дуже важливо, щоб ви управляли своїм часом, щоб ви керували почуттям ревнощів. Ну, будь-який випадок, це такий був ліричний відступ. Ну, і це те саме, як і з короткою зачіскою. Ну, я, напевно, не порушувала якихось правил. Ну, і коли я вже нарешті почала відкрито про те говорити, що я бісексуалка, мені люди все одно довіряли, тому що вони знали, чим я займаюся, вони поважали мене за мій активізм, тому їм було вже байдуже до того, з ким я там зустрічалася чи з ким я спала. Ну, і мені все-таки здається, що зараз набагато простіше в Нідерландах. Тобто люди можуть одягатися як завгодно, вони можуть мати які завгодно зачіски, вони можуть робити все, що завгодно. Тобто зараз вільніші часи. І мені здається, що це стосується всіх рухів геїв та лесбійок. Тому що на початку руху лесбійок та геїв всі хотіли мати якісь конкретні ролі. Ну, завжди люди запитують і мене, і Кейті, і мене, і Ребеку, а Ребека із Перу, і там все ще дуже важливе питання ролі. Тобто, хто є чоловіком, а хто є жінкою у ваших стосунках. А ми завжди відповідаємо, там, ми не знаємо, а ви як думаєте? Ну, тому що на той час все було по-іншому, ми навіть не в таких категоріях не мислили. Але в багатьох країнах все-таки питання ролей є дуже важливим.
Тим не менше, на чому я зупинилася? Тобто я почала працювати консультанткою, мала при цьому паралельно оплачувану роботу. Я працювала над такими питаннями, як права людини, права дітей, права мігрантів, права лесбійок та геїв. Працювала в феміністських організаціях, зміни клімату на той час також стала дуже важливою темою. Тобто я почала усвідомлювати, що моя боротьба за права лесбійок та геїв і моя боротьба за права лесбійок – це основні теми, які червоною ниткою проходили до цього часу в моїй громадській роботі. А насправді є дуже багато інших питань, які потребують моєї уваги. Ну, ви прекрасно розумієте, як функціонує влада, особливо коли слідкуєш за різними групами мігрантів чи групами національних меншин. І тому поступово я стала активісткою у більш широкому значенні цього слова. Ну і оскільки я на міжнародній арені працювала з різними лесбійськими та геївськими організаціями, я також займалася питаннями розвитку. Я працювала у численних організаціях, які займалися питаннями розвитку, зокрема організацією «Новіп», і мене запросили стати директоркою організації Оксфем Новіп, яка займається питаннями бідності. Це величезна організація, яка отримує дуже багато фінансування від Нідерландів та голландської влади. І ми надавали підтримку 800 організаціям громадянського суспільства у 60 країнах. І це навчило мене, що бідність – це зовсім інша справа, це зовсім інша гра. Коли говориш про права гомосексуалів і про те, що жінка має право розпоряджатися своїм тілом, то з бідністю це зовсім інше. Ну, я не знаю жодної жінки, яка би займалася проституцією лише тому, що вона хоче нагодувати своїх дітей. Тобто, або навпаки, є такі ситуації, коли сексуальність є розкішшю для жінок в таких ситуаціях. Це такі економічні умови мають величезний вплив на права людей. І, відповідно, якщо у вас немає певних економічних спроможностей, то ваші варіанти вибору, особливо якщо ви жінка, є дуже обмеженими. Ну і відповідно я почала працювати над питаннями бідності і буду продовжувати активно працювати в цьому напрямку. Особливо, коли йдеться про бідність жінок і їхню залежність, тому що насправді є дуже багато людей, які залежні від жінок. Це їхні діти або старші батьки. Я десь 13 років працювала в організації Оксфам Новіп. І коли вже я вичерпала свій потенціал, мені на той час було 56 років, я вирішила поміняти напрямок роботи, і я почала працювати на величезну мережу, яка називалася «Всесвітній заклик до дії проти бідності». І пік нашої діяльності припав на 2009 рік, коли під час одних вихідних ми провели акцію проти бідності, і 172 мільйони людей взяли участь у цій акції. Тобто вони виступали проти бідності. І в багатьох країнах завдяки цій акції добилися більшого фінансування для підвищення мінімалок, краще фінансування сфери освіти та охорони здоров'я, соціальних вигод і так далі. Ну, це були захоплюючі часи, і із цих 172 мільйонів людей лише 2 мільйонів представляли Європу, а всі інші були з Азії, Африки та інших країн, тому що саме на цих континентах є найбільша проблема із бідністю. Наприклад, в Індії нам вдалося добитися набагато кращого фінансування, зокрема у сфері освіти. Я була досить щаслива і задоволена, займаючись цим активізмом. І є такий чоловік, якого звати Кумінейда. Він виступав проти апартеїду ще з віку 15 років. І він займався і іншими речами. На той час він вже був директором Greenpeace International, і він запросив мене очолити Greenpeace у Нідерландах. Я йому сказала, що ти дурний чи що? Який Greenpeace? Ну, Greenpeace – це молодіжний рух. А мені вже от буде 60 цього року. Як можна взагалі просити 60-річну очолити організацію Greenpeace? Відповідно, я йому відмовила.
Ну, вони почали мене вмовляти, точніше, вони певний час намагалися знайти когось іншого, але через 3 місяці він сказав мені, ну, ми проглянули дуже багато інших кандидатів, і ми всі вважаємо, що ти все одно повинна очолити Greenpeace. Ну, і взагалі, чому ти переймаєшся віком? Чи коли-небудь вік мав значення? Тобто він мене вмовив очолити Greenpeace Нідерланди. І насправді я 6 років отримала величезне задоволення від цієї роботи. Ну, якщо подивитися на мою історію від участі у правах лесбійок та геїв, потім фемінізм, потім боротьба з бідністю, і в певний момент я почала усвідомлювати, що зміни клімату – це найбільша загроза на нашій планеті. І це найбільше гендерне питання. І дуже мало людей це усвідомлюють. Ми говоримо про західний світ, про нашу залежність від викопних палив. Саме це призводить до змін клімату, але ціну за це платять в країнах Африки та Азії, які потерпають від паводків і засух. І там є жінки, які у дуже вразливому становищі, жінки, які не можуть отримати базових засобів для існування. І саме вони вмирають. А ми в Нідерландах не вмираємо. Ми просто скаржимося на те, що стає спекотніше влітку. Тобто ми, по суті, у вигіднішому становищі в плані змін клімату. Але є дуже багато інших людей по всьому світі, які насправді не спричиняються до таких викидів СО2, але вони платять ціну за те, що ми робимо у нашому світі розкоші. Ну, відповідно, я почала працювати в Greenpeace, і я зрозуміла, як це важливо. Мене попросили розказати про історію з Shell'ом. Ну, коли працюєш на Greenpeace, то проводиш акції, проявляєш активізм. Ну, звичайно, що я проявляла активізм все своє життя. Ну, можливо, просто не так, як це робить організація Greenpeace. І оскільки я була очільницею Greenpeace, для мене дуже було важливо взяти участь в акції, але так, щоб мене арештували. Це було дуже важливо. І на той час один із моїх братів з Нової Зеландії зупинився в мене, я йому сказала, я на кілька днів поїду, я тобі не можу сказати, що там я буду робити. Ну скажи мені, ні, нічого не можу сказати, я не знаю, коли я повернуся. Ну, це було правда. Ну, для мене компанія Shell – це найбільший ворог, тому що Shell – це першочергово голландська компанія, зараз це вже англійська компанія. Компанія Shell знала про зміни клімату ще в 1980-х років. Вони провели дослідження, вони знали, що викиди СО2 призводять до змін клімату. Тобто в них були всі необхідні матеріали, інформація та стратегії, але вони вирішили, що для них пріоритетом були прибутки. І навіть у 2004 році компанія Shell працювала над сонячними батареями, і вони зрозуміли, що це надає стільки прибутків, відповідно, вони зупинили цей проект. І на той час я працювала в організації Oxfam Нові, і я хотіла б співпрацювати з компанією Shell, тому що я хотіла покращити освітлення, вуличне освітлення в африканських країнах, щоб підвищити безпеку для жінок. Тобто я просто хотіла, щоб ми встановили стовпи із лампочками, які заряджали від сонячної енергії. Це був масштабний проект, але потім компанія Shell вийшла із цього проекту, тому що маржа була недостатня. Звичайно, що викопне паливо давало їм більші прибутки. Тому я мала зуб на компанію Shell, але тим не менше мої колеги-активісти із організації Greenpeace вирішили, що ми проведемо акцію проти Shell. І що ми зробили? Ну, я не можу вам детально про це розказати, тому що частина цієї інформації є таємною, але тим не менше. Я поїхала зі своїми колегами рано вранці, ми зайшли в головний офіс компанії Shell в Гаазі. Ну, я не можу сказати вам, як ми туди потрапили, і ми зайшли в кабінет директора ради правління компанії Shell, а це було десь чи там в 5 чи в 6 годині ранку, нікого не було, і ми себе закрили всередині цього кабінету. І 70 колег-волонтерів з Greenpeace перекрили всі двері і всі входи в будівлю головного офісу. Тобто вони закрили двері, вони себе ланцюгами прикували до цих входів. Ну і організація Greenpeace має такий макет білого полярного ведмедя, потрібно двом ходити
в цьому макеті. І ми також поміняли емблему Shell, тобто там була половина лого чи емблема Shell, а половина це був наш білий полярний ведмідь, тобто потрібно було дуже ретельно все продумати. Яка ж була моя роль? Я була в кабінеті директора правління, і мене знімали, і я говорила на камеру, що тепер я нова директорка компанії Shell, ми повинні перестати добувати викопне паливо, тому що це погано для нашого навколишнього середовища, ми будемо зеленими, ми будемо використовувати сонячну енергію, ми будемо відстоювати боротьбу проти змін клімату, і в нас був телевізійний вен біля будівлі головного офісу, який стрімив мій виступ. Тобто, по суті, цей виступ показували по телебаченню, але навіть багато років по тому до мене підходили на вулиці люди і казали, а як тобі робота в Шелі? Ну, я просто завжди підсміюся і кажу, ну це була тимчасова робота, дуже тимчасова. Ну і коли ми проводили цю акцію, приїхала поліція, і моїх колег відвезли додому, ну нікого не арештували, ну спочатку навіть не повірили, що ми були всередині кабінету, а я постійно говорила, що я хочу поспілкуватися із новим виконавчим директором компанії Shell, ну я ж нова директорка, тобто нам потрібно поспілкуватися, тому що мені потрібна інформація щодо моєї нової посади, ну але звичайно, що виконавчий директор Shell не вийшов до мене, поліція не вірила, що ми там всередині, вони почали говорити, що підійдіть, будь ласка, до вікна, що покажіть, що ми впевнилися в тому, що ви там. Ну, це був дуже захоплюючий досвід. Потім поліція нарешті повірила, що ми там. Ну, вони кілька разів до того стукали в двері, але ми тихенько сиділи, відповідно, вони просто подумали, що це порожня кімната, яка просто зачинена. А потім вони почали гримати по дверях, відкрийте двері, відчиняйте, пустіть нас. Але в Greenpeace є правило, що коли організовуєш акції, то основні учасники акції повинні прийняти рішення, що робити. Ну, тому що якщо не будеш не слухати поліції, то можна, звичайно, що напроситися на неприємності. Ну, і нас там було 3 чоловіків і я, і ми почали собі радитися, що робити. Ні, давай ми залишимося, ми не будемо відчиняти двері. Ну, і найсмішніший момент був тоді, коли ми почули якийсь шум за дверима, і вони прийшли із бензопилою. Основні двері були такі важкенні дубові двері, ми почули такий звук. Вони просто бензопилою наполовину розрізали двері, і колега, який знімав мій виступ, він все, що стояв із камерою, він це все знімав, і по YouTube також потім показали, як навпіл просто розрізували бензопилою дубові двері. Але в будь-якому випадку нас, звичайно, що арештували. Ну і, на жаль, для мене вони не хотіли нас показати громадськості, тобто вони нас просто відвезли в гараж і одразу перевезли у камеру. І мене розмістили в камеру із дуже приємною дівчинкою, яка була вся в рожевому, і я, коли вже мене звільнили, просто подякувала поліції, що вони врахували мої сексуальні преференції. Ну, поліція не оцінила мій жарт, вони просто розізлилися, але тим не менше, це все також отримало дуже багато публічності та ажіотажу. Звичайно, що мені потрібно було постати перед судом через цей інцидент, через цю акцію, тобто вони змусили мене особисто прийти в залу суду. Мене засудили. Я повинна була заплатити штраф на суму 260 євро, тобто в мене є історія судимості. Ну і цікаво те, що пізніше я спілкувалася із держслужбовцями із місцевого уряду, я розказала цю історію, але він тоді мені сказав, це означає, що ти ніколи не зможеш працювати в державній структурі. А я завжди відповідаю, ну насправді я не впевнена, що я взагалі хочу працювати як держслужбовець, ну принаймні не в цьому житті, не дуже то я хочу працювати держслужбовцем. Ну але тим не менше, ця акція була справді важливою та дієвою. Ну, звичайно, що в рамках Greenpeace я провела дуже багато інших акцій проти Shell, але це була найвидовищніша акція. Тому що під час ось цього фарсу, що нібито я нова очільниця компанії Shell,
Це було дуже добре продумано, і наша акція отримала позитивний зворотній зв'язок в Нідерланді. Ну, інколи акції Грінпісу засуджують, тому що багато людей вважають, що вони недоречні. Ну, але тим не менше, давайте я ще раз підгляну, щоб я нічого не пропустила зі своєї історії. Після роботи в Greenpeace я зараз тісно співпрацюю з організацією Governance and Integrity. Вони зараз реалізовують проект, який пов'язаний із антикорупційним бюро при Львівській міській раді. Можливо, ви про це чули. Я також працюю із організацією БРАК. Це наймасштабніша організація з питань розвитку у світі, яка базується у Бангладеші. Ну і час від часу я виступаю за права лесбійок і геїв, або, в принципі, виступаю за права феміністок. Тобто намагаюся бути корисною в різний спосіб. Ну, як ви бачите, мій активізм почався із лесбійства, потім перейшов у фемінізм, потім бідність, зміни клімату. Тобто це свого роду ідеологічні сходинки для мене. Але мені також здається, що я просто потрапила на цю хвилю емансипації. Тобто нам здавалося, що нам просто потрібно було поступово робити крок за кроком, і в кінцевому результаті ми доб'ємося те, що правильно. Ну і, в принципі, до певної міри це правда. Тобто, якщо подивитися, чого ми добилися в рамках ООН, чого ми добилися в профспілках, ну, якщо говорити про фемінізм, то це зовсім інша справа, тому що гендерні ролі – це дуже непроста справа, і ця тема постійно повертається до мене в різних формах і в різних форматах. Ну, зараз я справді переймаюся питаннями зміни клімату. Ну, коли я працювала в Greenpeace, я дуже багато досліджувала це питання, і мені здається, що у нас залишилося лише 12 років для того, щоб взяти під контроль глобальне потепління. Ну, а 12 років – це дуже мало насправді. Ну, це, по суті, ще один термін президентства Трампа і все, на тому кінець. Ну, це те питання, яким я найбільше зараз переймаюся. І мені здається, що оскільки зміни клімату – це те питання, яке повинно бути пріоритетом в будь-якому порядку денному, а насправді так не є, тому що найбільше від змін клімату все-таки потерпають жінки. Вони не спричинюють цю проблему, але найбільше від неї потерпають. Тому я зараз займаю справді радикальну позицію. Я завжди засмучуюся, коли люди не розуміють, що зміни клімату – це гендерне питання, але майже ніхто про це не пише чи не говорить. Минулого листопада я зробила великий виступ на цю тему в Англії. Тобто зміни клімату – це один з моїх перших пріоритетів зараз. Але є ще одне важливе питання. Зараз ми живемо у світі, де прірва між бідними та багатими є дуже великою. Ви прекрасно розумієте, як працюють олігархічні сили. Кому я говорю? Тому що ці олігархічні сили наразі зараз є переможцями, вони розкрадають наші демократії, вони розбирають по частинках демократичні та законодавчі органи, і вони використовують ксенофобні повідомлення для того, щоб розділяти людей та правити людьми через розкол. І, звичайно, що вони все це роблять задля того, щоб укріпити власні олігархічні позиції. І я думаю, що це особливо актуально в вашій країні. У вас відбулася фантастична революція на Майдані. І, повірте мені, багато людей поза Україною з захопленням спостерігали за вами. Але що ж буде далі? Що буде після неділі? Ну, і, відповідно, зараз я займаю таку позицію. От всі ці рухи, громадянські рухи, от всі ці акції, які проводить Greenpeace та інші організації, цього вже недостатньо. Тобто ми не можемо просто ізольовано працювати над відстоюванням прав лесбійок та геїв. Ми не можемо просто відстоювати питання боротьби із бідністю. І мені здається, що ми вже зараз не просто робимо поступ, а ми зараз повинні зайняти захисну позицію. Тобто ми повинні чинити опір, щоб все не перевернулося. І є такий чоловік, який називається Штефан Гессел. Він є сам французом, який вижив
у Другій світовій війні. І десь в 2012 році він написав невеличкий памфлет, який називається, зараз я згадаю хвилиночку, «Будьте обуреними» чи «Будьте розлюченими». Ось так можна перекласти його памфлет. І він там написав, що кожна молода людина повинна обурюватися. Або багато людей діють через обурення. Ну, наприклад, я зараз згадую свою молодість, я обурювалася, тому що я не мала права на відкриті стосунки зі своєю дівчиною. Він же відійшов в інший світ, але цей коротенький памфлет, по суті, став іскрою для демонстрації в рамках арабської весни. І я нещодавно працювала із студентами в Амстердамі, і ми обговорювали із студентами, чим вони обурені зараз. Тобто, які у вас зараз відчуття, за що ви повинні боротися, чому ви повинні чинити опір. Це ті питання, які ми з ними обговорювали. І ми бачимо, як зараз просочується у наше суспільство антисемітизм. І я зараз взагалі не говорю про Ізраїль і те, що робить Ізраїль, тому що я дуже багато працювала над рухом миру в Ізраїлі та Палестині. Я говорю про антисемітизм, я говорю про те, що зараз Європа найогидніше ставиться до мігрантів. Ну, наприклад, що Греція не хоче приймати мігрантів. Я говорю також про Угорщину і їхню позицію щодо мігрантів. Ну, є дуже багато питань, які ми можемо проговорювати в цьому контексті. І це все відбувається в Європі. І ось цей дурний Брекзит. Ну, і якщо говорити про правила та норми у сфері клімату, виробництва продукції, праці та гендеру, то Європа все ще займає передові позиції, але ми поступово починаємо втрачати ці позиції. І ось зараз незабаром відбудуться вибори у Європейський парламент, і ми бачимо, що зараз дуже багато націоналістичних рухів. Мені зараз 68, я стою перед вами, і я все ще активно цим займаюся. Я раз в тиждень доглядаю за дитиною віком 2,5 років. Я собі інколи думаю, я все своє життя провела, намагаючись відстояти краще життя, кращий світ. А який світ я передаю ось цьому маленькому хлопчику? Тобто ми повинні якось поєднати крапки між різними рухами, тому що один окремий рух, звичайно, що може зробити значні зрушення. Але якщо ми будемо працювати ізольовано, то ми не зможемо побороти те, що відбувається зараз. Тому що наша опозиція – це ті сили, які виступають проти прав людини. І вони наразі перемагають. Не лише тут, але і в інших куточках світу. Ну і я би хотіла, щоб зараз знову вулиці надихнулися Майданом. Зараз у Лондоні відбуваються масштабні демонстрації, які паралізували все місто. Як вони себе називають? Це демонстрації, пов'язані зі зміною клімату, і вони блокують рух дорожнього руху. Ну і я не розумію, чому ті 6 мільйонів, які виступили проти Брекзиту, не паралізували місто ще 6 місяців тому, тому що тоді у нас була зовсім інша історія з Брекзитом. Чому ви не зробили те, що ви зробили на Майдані? Ну, мені все-таки здається, що у вас багата історія опору, і насправді це надихає багатьох з нас, тому що все-таки ми маємо більш привілейований активізм, принаймні так я його називаю. Але з іншого боку, я розумію, що є ще дуже багато роботи попереду в питаннях сексуальної свободи. Ну, тобто, якщо подивитися на всі ці теми, політична свобода, амнестії в організації з прав людини, ми також говоримо про економічну свободу. Це стосується боротьби із бідністю, і я є частиною цього руху, тому що дуже важливо добитися економічних прав, тому що інакше жінка не буде мати свободою розпоряджатися своїм тілом. Ну і також в нас є свобода прагнути до щастя. Ну, немає значення, яка в нас сексуальність, який в нас стиль життя, скільки там партнерів чи партнерок ми хочемо мати.
має бути якийсь зв'язок між цими трьома сферами, і щоб антидемократичні сили не контролювали ці теми. Ну, я не знаю, чи моя історія буде корисною для вас, але я сподіваюся, що зараз ми про це зможемо поговорити. Дякую за вашу увагу. Я вже знаю, як ми почнемо пост-реліз з цієї події. Якби британці зібрались на Майдан, не було б ніякого Брексіту. Фраза. Зміна точки зору. Дякуємо Сильвії, і ми готові побігати з мікрофоном по ваші питання, відповіді, коментарі, заклики до революції, освідчення в коханні, оголошення про купівлю-продаж оренду. Працюємо за правилом піднятої руки. У кого є питання, я не сумнівався. Віталій. Thank you. I will ask questions. Я задам запитання англійською мовою, якщо дозволите. Я хочу повернутися до ваших історій та вашого досвіду активізму в рамках спільноти ЛГБТ. Ну, насправді, ваша історія є дуже цікавою, тому що ви описали свій досвід, коли ви в 1972 році розказали своїй сім'ї про свою сексуальну орієнтацію. І насправді ця історія є дуже знайомою для багатьох із нас в Україні у 2019 році. Ви також розказували про те, що було дуже багато суперечок між лесбійками та геями. Ну і те саме зараз відбувається в Україні, тому що в нас зараз відбуваються суперечки навіть в рамках організаційного комітету Київ Прайд, а це розчаровує, тому що це одна із основних організацій в Україні. Тобто, можливо, ви можете дати якусь пораду нам, українцям, всім тим активістам, які намагаються відстоювати свій порядок денний перед державними структурами, тому що дуже важливо, щоб вони бачили в нас об'єднану спільноту, а не розділену. Що стосується батьків, ну, насправді це дуже цікаве питання. За все своє життя я мала справу із багатьма геями та лесбійками, які не могли навіть собі відкритися в цьому. Тобто вони самі не могли прийняти той факт, що вони є геєм чи лесбійкою. І в 1970-х роках багато із лесбійських та геївських організацій були очолені людьми, які не могли навіть собі зізнатися в тому, що вони є геями чи лесбійками. Ну і я також мушу визнати, що мені потрібно було більше потратити час для того, щоб примиритися зі своєю бісексуальністю. Тому, перш за все, дуже важливо прийняти для себе, що от я такий чи така, і хай пішли всі інші. Ну, а що стосується батьків, ну я знаю, що такі історії все ще є актуальними і зараз. Ну і не очікуйте, що ваші батьки з радістю приймуть цю інформацію. Дайте їм час. Ну, тому що це те, що сталося зі мною. Тобто я також себе готувалася до того, щоб відкритися перед своїми батьками. Я просто очікувала, що вони мені скажуть: ой, яка хороша ідея, молодчинка. Ну, але мої батьки зайняли радикальну позицію, вони мене, по суті, вигнали, але через кілька років ми примирилися. Ну, я не хочу сказати, що ми примирилися, можливо, це занадто велике слово, але принаймні вони прийняли той факт, що вони не можуть контролювати мою поведінку, а я чітко розуміла, що не дозволю їм контролювати себе. Ну, що стосується суперечок між чоловіками та жінками і, в принципі, суперечками в рамках ЛГБТ-спільноти, то це складніше питання. Ну, якщо говорити про особливості лесбійок та геїв, хто домінує чи не домінує, це те питання, яке червоною ниткою проходить в ЛГБТ-спільноті. І я все-таки хочу заохотити чоловіків до того, щоб вони розуміли, що лесбійство якраз намагається позбутися ось цих дурних гендерних ролей. Тобто тут лише, якщо ви будете лише говорити про рівність, то це трішечки обмежено. Тобто ви повинні спільно випрацьовувати такий політичний порядок денний, що до якого ви дійдете згоди. Але будь-яка група, яка є в меншості або яка піддається дискримінації, завжди буде мати якісь суперечки. І, звичайно, що це ослаблює сам рух. Я це вже неодноразово спостерігала. Але якщо чесно, найкращий спосіб вирішити цю проблему – це знайти чоловіків та жінок, які готові будувати містки, які готові співпрацювати, незважаючи на відмінності у поглядах. Ну, наприклад, я була
лідеркою, яка працювала із радикальними лесбійками, із лесбійками та геями. Я працювала із нерадикальними геями. І у нас також була ще одна проблема на початку 1980-х роках. Це ВІЛ-СНІД. Це також було актуальним на той час. Тобто дуже важливо залучити людей, які розуміють, що думки можуть відрізнятися, але при цьому все одно вони можуть співпрацювати і об'єднати свої зусилля під час прайд-маршу або для відстоювання своїх прав. Ну, насправді для цього потрібне ширше бачення, лідерського бачення. Ну, насправді, вашими союзниками повинні бути феміністки. У мої часи, 1980-85 роках, феміністки, які тоді були активними, завжди говорили: ні, ми не лесбійки, я щасливо в шлюбі вже там кількість років живу, у мене 4 чи 5 дітей. Ну, і ми завжди їм казали: дякую за солідарність. Ну, а чому ви не подякуєте своїм сестрам-лесбійкам? Тому що ми підтримали вас, коли ви хотіли відстояти своє право на аборт. Чому ви не можете зараз нас підтримати? Тобто були на той час такі дискусії. Тобто вам дуже важливо залучити тих людей, які розуміють, що глобальна картина є важливішою, аніж такі дрібні непорозуміння та суперечки. Ну, оцей веселковий прапор – це чудовий символ. Тому що якщо ви цю веселку перетворите на парасольку, то під цією парасолькою можуть бути багато різних питань та тем. Ну і, до речі, на початку роботи асоціації ILGA найбільшою суперечкою було те, що гомосексуальність повинна бути вільною і безпроблемною у молодшому віці. Ну, тому що багато із геїв мали стосунки із 12-річними чи 13-річними, і в них був дуже хороший досвід, тому що старші чоловіки легко маніпулювали та контролювали цими молодшими хлопчиками. А от лесбійки, навпаки, у них був поганий досвід статевих стосунків із молодими дівчатками. Тому лесбійки і геї не могли дійти згоди. Ну, і геї не розуміли, чому це проблема, чому не може бути секс із підлітками. Ну, а тепер ми розуміємо, яка ситуація. Потім було дуже багато скандалів у церкві. Тобто зараз ми набагато більше знаємо про сексуальне насильство. Але ви собі можете лише уявити, скільки було запеклих дебатів та дискусій на цю тему між геями та лесбійками. Якщо ви хочете вирішити цю проблему, ставте тим лідером, який буде будувати ці містки. І знайдіть інших чоловіків і жінок, які також готові об'єднуватися і будувати містки. І просто сформуйте ось цю команду лідерів, які будуть перестрибувати незначні порозуміння. Дозвольте людям проговорювати якісь відмінності, але при цьому, щоб була повага до людей. Скільки там у вас було? 6 тисяч полісменів під час Київ Прайд? Чи була необхідність такій кількості правоохоронців? Так. Ну, можливо, нам потрібно просто під час наступного прайду привести величезну кількість активістів геїв з Європи. Ну, до речі, мої колеги із Європейського парламенту також були там присутні. Так, вона там була. Із Зеленої партії Оріка Люничек, якщо я не помиляюся, також вона приїхала. Тобто я знаю людей, які приєдналися до вашого Київ-прайду. Ну, ми також повинні проявляти солідарність. Далі. Руки. Я не бачу ваші руки. Тоді є одразу аж 2. I said in English. So, thank you for this inspiring. Дякую за таку надихаючу лекцію. У мене до вас є запитання. Хто чи що є для вас джерелом мотивації? Хто вас надихає на активізм? Хто або що є джерелом вашої мотивації? Motivation. In my life, I've always had other У своєму житті у мене завжди були інші активісти,
які для мене були прикладом для наслідування. І, як правило, це були активісти старші або досвідченіші за мене. Ну, є чудовий політик Хейдік Хайконе. Вона є громадською активісткою, вона працювала довго в Європейському парламенті, і вони завжди працювала над питаннями фемінізму. Вона відстоювала зміни у законодавстві про аборти. Їй зараз 83, ми все ще тісно співпрацюємо, і вона відстоює ось таку позицію, що людина має право закінчити своє життя, коли бажає. Тобто вона є прихильницею евтаназії. Куміда Іне – це південноафриканський активіст. Він був очільником Грінпісу, тобто він мене запросив в Грінпіс Нідерланди. Зараз він очолює Amnesty International, і він також є прикладом людини, якою я захоплююся. Ну і Стефан Гесель. Я ніколи особисто з ним не бачилася, але я дуже багато читала про його життєву історію. Я від А до Я прочитала його памфлет. Ну, мені здається, що також є люди в світовій історії, які можуть мотивувати та надихати. Ну, як правило, говорять про Ганді. Звичайно, що є історичні особистості, які можуть надихати, ну, але мені все-таки ближчі люди, які біля мене. Наприклад, Рікі, яка ось тут сидить, вона дуже вперта, затята активістка. Ну, наприклад, коли ми хотіли добитися права виступати на конференції ООН «Жінки», вона просто вийшла до державного секторя Нідерландів і сказала просто перед пресою, чи ви будете говорити про наші права, чи ні. Тобто вона таким чином змусила державного секретаря сказати так. Тобто в неї є ось ця нахабність або ця зухвалість. Це, до речі, також форма активізму. Ну, і з цього я почала свою історію. Тобто, коли мені було вперше зробити вибір, чи піддатися мені вимогам батьків чи ні, насправді ось цей вибір постійно повертається до мене. Ну, і я дуже тішуся, що мені не довелося поїхати в Москву в 1980 році під час Олімпійських ігор. Це було дуже страшно. Але, можливо, все-таки мені варто було поїхати. Ну, тому що поїхав хтось інший, комусь потрібно було це зробити. Ну, насправді черпаєш мотивацію з того факту, що ти хочеш щось зробити, ти хочеш щось поміняти в цьому світі. Ну, ось так воно для мене працює. Ну, я кожного тижня доглядаю за майже 3-річним хлопчиком, і я собі завжди думаю, а тут що ти будеш робити, коли ти виростеш? Який світ ми передамо тобі? Тобто я завжди себе запитую, його запитую, а що ти будеш робити? Ну, я певна в тому, що ви всі також вже робили певні хоробрі вибори у своєму житті. Дуже дякую за таку надихаючу промову. Я з захопленням слухав вашу життєву історію, але була одна річ, яка мене особливо цікавить. Ну, я також активно працював в міжнародних організаціях, і я розумію, що з одного боку є дуже багато організацій, і вони відіграють дуже важливу роль. Але, як ви говорили, вони працюють самі на себе, вони працюють до певної міри ізольовано, тобто вони намагаються добитися якомога більше в рамках своєї сфери відповідальності, але вони не взаємопов'язані. А з іншого боку, є люди такі, як ви. Тобто ви працюєте в одній організації, через 10 років ви працювали в іншій організації. Тобто є особисті зв'язки, які чомусь не використовуються. Як ви це можете пояснити? І що ми можемо зробити, щоб якось подолати ось цю слабкість? Тому що насправді це послаблює наші позиції. Ось ця розділеність та ізольованість. Ну, ви задали дуже непросте запитання. Дуже хороше, але непросте запитання. Ну, якщо говорити про мене, коли ми з Рікі у 80-х роках активно працювали в організації COC Нідерланди, все наше життя зводилося до цієї організації. Тобто ми тоді взагалі не були пов'язані із рухом мігрантів або із іншими рухами, тому що ми настільки були переповнені роботою в рамках COC. Тобто це був наш всесвіт на той час. Ну, ця організація функціонувала за рахунок волонтерів. У нас була окрема група, яка публікувала журнали, яка керувала баром, або яка продавала шкіряні
костюми. І у нас також були молоді члени, які також організовували пін-кімпл. Тобто у нас було дуже багато видів діяльності, але ми вважали себе центром власного всесвіту. Тобто у нас не було часу ні на що інше. Ну і лише тоді, коли я почала працювати із іншими частинами громадянського суспільства, я зрозуміла, що насправді є дуже багато інших корисних ініціатив в світі. Ну і інколи організації громадянського суспільства, так само як і бізнес-структури, конкурують одна з одною за фінансування, за висвітлення у пресі, тобто вони змагаються одна з одною, щоб все-таки якось озвучити свою позицію чи отримати голос на тому чи іншому каналі, в тому чи іншому засобі масової інформації. Тому не варто вважати, що ми, представники громадянського суспільства, є кращими, аніж інші люди. Ну, на жаль, це не так. Тобто, інколи ми вважаємо себе кращими, але я дуже багато зараз працюю з організацією Governance and Integrity, і ми багато працюємо над питаннями сексуальних домагань в громадянському суспільстві. І повірте мені, в організаціях громадянського суспільства є дуже багато нюансів із сексуальними домаганнями. І всі говорять, та ні, ми керуємося правильними ідеалами та принципами, але повірте мені, є предостатньо чоловіків, які чомусь не можуть тримати свої руки при собі. І є багато інших нюансів. Тобто це те, що організації громадянського суспільства також повинні пропрацювати. Тобто я не буду зараз озвучувати всі ці організації. Тобто ми не є кращими, аніж інші хлопці та дівчата. Ну, якби мені потрібно було прожити ще раз своє життя, я би, напевно, ще більше працювала над тим, щоб налагоджувати оці взаємозв'язки. Тому що ми виграємо в маленьких боях, але ми програємо велику війну. І це моє найбільше занепокоєння. Тобто ми програємо перед обличчям сучасних Трампів. Ну, побачимо, до речі, хто виграє в неділю в Україні. Ми потрібні один одному. Дякую за вашу промову. Ви зачепили питання більшої або глобальної картини. Я зараз дивлюся Our Planet, наша планета, по Нетфліксу. І ось ця цифра, яку ви задали, 12 років, вона просто закарбувалася в моїй пам'яті. Ми прекрасно розуміємо, що компанія Shell – це зло, але який розподіл влади у цій сфері? Чи є якісь хороші компанії? І що нам потрібно зробити, щоб через 20 років у нас не було ось цієї масштабної катастрофи? Тобто, звичайно, що можна поміняти людей, ну, але планета – це щось таке глобальніше, щось поза нами. Ну, зараз є дуже багато цікавих рухів та ініціатив. Ну, наприклад, зараз діти і молодь активно виступають проти змін клімату. Ну, і мені здається, що це з іншого боку навіть жахливо. Ви знаєте книги про Гаррі Поттера? А що не так в цих книгах? Що діти повинні там боротися зі злом. Ну і мені зараз здається, що питання змін клімату можна порівняти з цими книгами про Гаррі Поттера, що діти також повинні боротися проти змін клімату. Мені здається, що сором всім нам, що так склалося, що діти також повинні бути частиною цієї війни. Ну, зараз є Divestment Movement. Це організація, яка заохочує всіх не інвестувати в викопні палива. Divestment, так називається ця організація. Тобто вони спілкуються з університетами або із пенсійними фондами і намагаються якось зупинити інвестиції у викопні палива. І, до речі, вони дуже успішно працюють. І, звичайно, що вони намагаються перенаправити ці гроші у чисті робочі місця та можливості. Ну, насправді, можливостей є дуже багато. Тобто ми зможемо досить швидко перейти від до чистих технологій. Ну, звичайно, що сама Паризька угода також є досить хорошим інструментом. Я уточню своє запитання. Ну, я, на жаль, дуже мало знаю про це. Чи є якісь великі компанії, от, наприклад, є великі компанії, які забруднюють довкілля, і на противагу їм суспільство, чи, можливо, також є великі компанії, які відстоюють чистіше довкілля? Тобто, хто є нашими прихильниками, хто є нашими союзниками серед великих компаній? Тому що я прекрасно розумію, що є громадянські ініціативи, які відстоюють це питання.
питання. Ну, в енергетичному секторі є зелені компанії, зокрема в автомобільній промисловості, є банки і інші компанії, які є антагоністами. Ну, звичайно, що найбільшим і найзапеклішим ворогом для мене є компанія Shell, тому що ще в 80-х роках вони знали про зміни клімату, і вони нічого не зробили, навіть пальця не підняли, щоб щось поміняти. І є зараз така ініціатива «Друзі землі», тобто вони також знали про це, і вони приховували інформацію. Є судова справа у Нідерландах, це, по суті, справа проти влади Нідерландів, що уряд знав, але не захистив громадян. Ну, якщо говорити про великі компанії, я намагаюся згадати наших союзників. Ну, компанія Philips, в принципі, є непоганим гравцем. Вони більше тепер переключаються на сонячну енергію, ну, але тут більше варто говорити про маленькі стартапи, які все-таки намагаються використовувати нові технології. Ну, але я повністю погоджуюся з вами, що 12 років – це дуже мало. Ну, я не говорю, що через 12 років буде кінець нашому світу, але якщо ми не візьмемо ситуацію під контроль, тобто якщо ми не проконтролюємо ці 2 градуси потепління на 2 градуси, то глобальне потепління просто стане автономним процесом, яким ми не будемо керувати, чи на який ми не будемо мати вплив. Ну, і мені навіть здається, бо я переймаюся, що це вже трішки навіть запізно. А Тесла, наприклад, що скажете про Теслу? Ви не згадали цю компанію? Ну, Елон Маск, це ж світова ікона, але в нього теж проблеми, хіба ні? Ну, справа в компаніях, в нашому способі життя, тому що все-таки ми маємо право вибору, але найбільша проблема – це регулювання. Тобто, якби влада сказала, що лише електрокари повинні переміщатися Європою через 10 років, то це було б чудово. Тоді це б відбулося. А тепер подивіться, що зробила компанія Volkswagen, як вони намахлювали. Тобто, все-таки уряди повинні встановлювати чіткі правила, але проблема в тому, що уряди в руках великого бізнесу. В цьому велика проблема. Час на останнє питання. Прошу, Віталій. Ну, я хочу підсумувати те, що вже було сказано. Чи погоджуєтеся ви з твердженням, що люди як біологічний вид є саморуйнівним? Ну і ще одне. Ми бачимо, що зараз є дуже багато крайніх правих політиків, які стверджують, що глобальне потепління і всі пов'язані питання – це просто бильна бульбашка, або це просто фальшива схема, яка спрямована на те, щоб зменшити прибутки. Чи, на вашу думку, ось це руйнування нашої планети було початок через ті події, які відбувалися за останні 100 років, тому що люди якраз намагалися дослідити та видобувати викопні палива? Ну, я не думаю, що це наша біологічна доля, що ми, як люди, нібито приречені себе зруйнувати. Все-таки мені здається, що ми, люди, маємо вибір. Тобто ми можемо робити благі справи або погані справи. Ну, якщо говорити про викопне паливо, то саме тому організація Greenpeace так багато над цим працювала протягом 30-40 років. Ну, ми насправді мали величезні неприємності через свою роботу. Тобто ми, в принципі, відстоюємо жорстку позицію, що люди не повинні добувати викопне паливо. Я знаю, що дуже мало часу залишилося. Ну, є, звичайно, що скептики змін клімату, але вони завжди говорять, що от, якщо у вас є якісь аргументи, то зверніться в тютюнову індустрію, тому що в тютюновій індустрії так само є дуже багато міфів, є дуже багато дезінформації. Тому що насправді є дуже багато
заможних громадян у Сполучених Штатах, які лобіюють погляди проти змін клімату. І насправді це все пов'язано із релігійним позиціонуванням. Ну, тобто це свого роду база Трампа. Але це добре організовані структури, які намагаються нівелювати науку, але наукові дослідження є чіткими і одноголосними. Тобто зараз сумнівів немає щодо змін клімату, але оскільки вони не можуть нічого з цим зробити, вони зараз намагаються просто нівелювати науку і докази, вони намагаються це все перетворити у думки і, власне, сприйняття. У нас в Нідерландах також є політики-популісти, які отримують фінанси, які можна відстежити до братів Кох. Є один чоловік в Нідерландах, який проаналізував всі аргументи проти змін клімату, і він знайшов зв'язки із Америкою, із Європою. Тобто, насправді, можна прослідкувати одні і ті самі аргументи. Тобто, це добре структурована та організована кампанія. Ну, і зараз ми просто переповнені дезінформацією, особливо щодо виборів. Ну, я навіть не знаю, як контролювати цю дезінформацію. Звичайно, що я оптимістично налаштована. Я впевнена в тому, що є достатньо людей, зокрема люди в цій кімнаті, які мислять незалежно і які не дозволять іншим людям їм вказувати, що думати і що є правдою чи ні. Тобто, з цієї точки зору я є оптимісткою щодо людей, але все-таки мені здається, що ми вже так ходимо по гострому лезу, особливо коли йдеться про долю та майбутнє нашої планети. Ну, але насправді ми вже дуже багато всього хорошого зробили, особливо коли йдеться про забруднення довкілля та глобального потепління. І насправді є всі необхідні технології. Нам просто зараз потрібно прийняти відповідні норми та правила. Ну, наприклад, давайте скажемо ні дитячій праці, або давайте скажемо ні видобуванню викопних палив. Давайте встановимо чіткі та прозорі правила. Але це потребує влади, яка не буде знаходитися в кишенях олігархів та великого бізнесу. Ну, вже хотів сказати, що все, але ну, ще буквально останнє запитання. Так і в наш час, ну, принаймні, в мене є час. У нас ще 12 років, до речі, цілих 12 років. Ну, дякую за те, що ви почали нашу дискусію щодо глобального потепління та зміни клімату. Мені здається, що це дуже важливе дискусійне питання. І, звичайно, що це занадто глобальне питання, щоб ми його зараз тут проговорили. Але я хочу повернутися до початку вашої історії, хоча це також пов'язано з нашою дискусією. Ви сказали, що спочатку ви відстоювали якісь конкретні речі. Наприклад, ви хотіли змінити певне законодавство, або ви хотіли змінити певні норми. Тобто, коли ви почали свій активізм, ви мали конкретну ціль перед собою. Ну, і я собі думаю, що для молодих активістів, для молодих громадських учасників це дуже важливо, що у вас є чітка мета, ви чітко розумієте, як її добитися. Ну і, можливо, ви навіть отримували якісь поради чи консультації. Ну, принаймні, зараз ми знаємо, з чого починати, які кроки потрібно зробити, і коли ми постійно добилися своєї цілі, ми можемо рухатися далі. Але у мене є таке запитання. Як ви думаєте, молоді люди, які є учасниками, скажімо, «П'ятниця для майбутнього», якщо вони... Чи вони, можливо, не забагато хочуть, враховуючи їхній вік чи їхні можливості? Ну, звичайно, що з точки зору конкретної цілі і конкретної тактики і конкретних результатів це дуже сприятливе середовище, тому що це ті інструменти, які використовувалися лесбійками та геями по всьому світу. Ну, якщо говорити про молодих людей, ну, то залежить, про яких молодих людей ви говорите. Ну, якщо подивитися про тих молодих людей, які відстоюють заборону вогнепальної зброї у Сполучених Штатах, то це дуже амбіційні люди. Вони просто хочуть забрати зброю з вулиць, щоб не було стрілянини і не було масових вбивств.
Ну, але я повністю погоджуюся, що все-таки, напевно, простіше працювати над конкретною метою. Тобто, напевно, це буде краще, якщо ми зможемо поєднати всі крапки і просто поступово переходити від одної цілі до іншої. І отримуєш якесь особливе задоволення, коли добиваєшся конкретної цілі. Наприклад, коли бачиш, що от ти долучився до того, що змінилося якесь законодавство. І за свою життєву історію я добилася дуже багато успішних здобутків. Коли, наприклад, я очолювала Оксфім Нові, і ми працювали із понад 800 організацій громадянського суспільства, багато із цих громадських організацій добилися конкретних речей у своїх країнах. Тому ви праві, що приємно і отримуєш задоволення від того, що переходиш від пункту А до Б, від пункту Б до С, і потім собі сидиш, оглядаєшся назад і думаєш, от це мій здобуток, це результат моєї роботи. Але тим не менше є прогалини. Ну, і якщо чесно, мені раніше здавалося, що ми могли грати в політику, будучи в громадянському суспільстві, але тепер я розумію, що все-таки нам потрібно бути частиною політики. Мене завжди запитували, чому я ніколи не йду в політику. Я завжди відповідала, я не люблю політиків, і це правда. Я не дуже то полюбляю політиків, але зараз я бачу, що все-таки це недостатнє виправдання. Тому що громадянське суспільство може вас довести лише до певної точки. Ну, наприклад, і громадянське суспільство не допоможе мені забрати автомобілі, які їздять на викопному паливі з вулиці. Тобто все-таки потрібно йти в політику. Тому частково з вами погоджуюся. І останнє запитання. Ну, а що ви скажете? Що ви скажете про Майдан, про те, що буде в неділю? Що тут відбувається, до речі? Що ви будете робити? Ну, у нас є хороший досвід організації майданів в Україні. Якщо вам цікаво, ми можемо поділитися цим досвідом. Ви сказали, що в нас залишилося 12 років, але це, по суті, означає, що майже не залишилося часу. Ну, оці 4 дні до неділі так само сприймається, що у нас вже немає часу, але все ще 4 дні залишилося, тому ніхто не знає. Ну, і я сподіваюся, що все-таки в нас все ще є 4 дні. І навіть якщо ви з Грінпісу, не все на цій планеті буде зеленим. Ну і останнє запитання. Так, намагаюся тут побавитися в слова. Уявіть собі, що завтра кожна газета та журналу «Світу» має порожню білу першу шпальту і є лише одне речення. Це ваша особиста цитата. Що буде написано на першій шпальті? Обурюйтеся, тому що це є локомотивом змін. Дякуємо. Сильвія Боррен.